Ворог за допомогою штучного інтелекту створює псевдосюжети про начебто відімкнення світла в Україні, про графіки таких відімкнень. Про це попереджає енергетичний холдинг ДТЕК і просить Службу безпеки та кіберполіцію втрутитись. Енергетики запевняють, що наразі ситуація з електропостачанням в Україні контрольована і стабільна. Цитую заяву ДТЕК, у псевдосюжетах йдеться про нібито вже запроваджені графіки відімкнень по всій країні. Це інформаційна атака окупантів. І мета ворога – дезінформувати українців, маніпулювати суспільною свідомістю та сіяти паніку. Окрім інформаційних атак, росіяни здійснюють і реальні. Вони знову обстрілюють українську інфраструктуру, і от днями вперше за останні 2 місяці ворожа армія обстріляла одну з теплоелектростанцій ДТЕК. За попередніми даними, на щастя, там обійшлося без жертв. Проте, якою може бути для українців уже третя зима у повномасштабній війні, і чи готова до неї наша енергосистема, будемо говорити далі. І до нас доєднюється Іван Плачко, міністр палива та енергетики України у 2005-2006 роках, кандидат технічних наук. Вітаємо вас, слава Україні, доброго вечора. Героям слава, доброго здоров'я всім. Отож, розуміємо, що росіяни свою тактику, мабуть, міняти не збираються, але, можливо, змінять цілі. Як на вашу думку, вони і далі будуть цілити по об'єктам стосовно електроенергії, стосовно генерації, чи тепер можуть обирати ще й інші варіанти того, як повпливати негативно на нашу енергосистему загалом країни? Ну, вони готуються однозначно, вони розробляють різні плани, різні варіанти. І я думаю, що удари будуть нанесені в першу чергу, ну, будуть намагатися наносити на генерацію, на підстанції опорні, на високовольтні мережі. Це що стосується електропостачання. Нам треба готуватись до можливих вірогідних ударів по газотранспортній інфраструктурі. Ну, а енергетики готуються, енергетики виконали дуже великий обсяг ремонтних робот, підготовчих робот до наступного осінньо-зимового максимуму. Енергетики виконали такі захисні споруди, ті, що можливо, але в цілому повністю захистити інфраструктуру енергетики неможливо. Ну, і я впевнений, значно посилена противоповітряна оборона, особливо от цих інфраструктурних об'єктів, енергетичних об'єктів. Тому країна підготувалась максимально те, що було можливо підготувати. На жаль, не бракувало коштів, тому що ми знаємо, які величезні борги на енергоринку. Але дуже велику допомогу ми отримали від наших європейських друзів, і матеріалами, обладнанням. І ми знаємо, що там є достатня кількість високовольтних трансформаторів, які сьогодні вони розташовані от і в Польщі, і в Румунії, ближче до кордонів. Якщо буде потреба, вони будуть привезені. Но нам треба готуватись, щоб ситуація буде важкою. Ми повинні бути готові до того, що будуть вимкнення електроенергії, короткострокові, а може і довгострокові, на тиждень, і на два, не виключно. Можуть бути проблеми з теплопостачанням, тому що будуть можливі різні ситуації і по генерації, по теплопостачанню, особливо в містах з централізованим теплопостачанням. Зрозуміло, що ми повинні підготувати всі генератори, які у нас є там, що потрібно, особливо соціальна інфраструктура, пункти незламності. Ми повинні домовлятись з друзями, знайомими, родичами, які мешкають в селах, там, де є такі традиційне пічне опалення, для того, щоб на день, два, три, особливо якщо буде холодно, ми могли перечекати цей період, поки енергетики не відновлять тепло чи електропостачання. Значить, енергетики підготувалися, я впевнений, збройні сили дуже міцно підготувалися до
захисту. Но ситуація може бути різна, особливо якщо будуть аномальні низькі температури. Аномальні низькі температури, якщо буде дуже холодна зима. Ну, я впевнений, досвід у нас є, мужність у нас є, розуміння у нас є. І я думаю, ми цю зиму переживемо і будемо очікувати перемогу. Пане Іване, розмовляючи про енергетику, то з ефіру в ефір повторюємо фразу, що готуємося до гіршого, але сподіваємось на краще. І минулу зиму ми вже пройшли фактично без енергоблоків найбільшої у Європі, Запорізької. Перед зимою теперішньою ми залишилися без Каховської ГЕС. Як це впливає на енергобаланс і як ви в цьому контексті оцінюєте нашу готовність до зими? Ну, впливає негативно. Зрозуміло, що ми втратили 6 енергоблоків. Це найбільша електростанція в Європі. Я б сказав, 6 тисяч мегаватт. Це половина споживання України сьогодні. Ми споживаємо десь по потужності 12-13 тисяч мегаватт. Це зараз. Взимку ми піднімемось там 13-14, може до 15. І втратити 6 тисяч – це дуже багато. Но енергосистема балансується, сьогодні балансується. Працюють всі інші блоки на атомних станцій. Підготувалися теплові електростанції, накопичено вугілля. Зараз компанії ДТЕК купує вугілля в Польщі. І треба мати на увазі, що ми зараз працюємо з єдиною енергосистемою з європейською. Ми інтегровані в європейську енергосистему. Якщо нам буде потреба, то ми будемо купувати електроенергію в Європі для того, щоб покривати дефіцит. Тому ми готуємось, варіанти можуть бути різними, але в цілому я б сказав, якби готові. Ну, під час війни щось прогнозувати дуже важко. Тому ми повинні бути готові і к найгіршому. Ну, ви казали про баланс і про теплоелектростанції. Так, розуміємо, яку роль вони відіграють, коли в нас є різні види генерації, так, коли можна піднімати, опускати в пікові години, але тут бентежить повідомлення від Міненерго, яке 20 жовтня розповсюдило заяву про те, що на опалювальний сезон у Центренерго може вугілля не вистачити. І для цього є, відповідно, низка факторів. Так, як зараз виглядає ситуація, і який може бути вихід, які запаси вугілля на ТЕС, чим можна його замінити? Бо розуміємо, що то вугілля, яке найбільш енергоємке, яке давало найбільше для ТЕС, ми просто зараз не маємо змоги і доступу до цих територій, де його видобували. Ну, ви знаєте, от приклад Центренерго, це, ну, як не можна робити з такою компанією, яка керується фондом держмайна? Я вам скажу, за останні 4 роки помінялося 6 керівників. Уявляєте? 6 керівників Центренерго. І, не зрозуміла ситуація. І тому там немає менеджменту підготовленого і так далі. Я завжди дивуюсь цієї ситуації, дивуюсь. Де фонд держмайна, де Центренерго з 3 електростанціями потужними, які дуже важливі в балансі. Це було позаминулому році. Це було вже 5 років. Те ж саме з Центренерго. Вугілля немає, в минулому році вугілля немає, позаминулому немає, в минулому році не було вугілля, ДТЕК купував вугілля для Центренерго. Я не знаю, розрахувались вони, не розрахувались. Там Центренерго, борги. Ну, там ситуація дуже неправильна. І я дивуюсь, і Міністерство енергетики, і уряд, чому вони не приділяють увагу. Хоча там навести порядок, там можна, я думаю, за 3-4 місяці там все можна зробити. Ну, що на сьогодні? Дійсно, контрактів немає, вугілля немає, але будуть знову спалювати газ з сховищ. Ну, у нас є, слава Богу, у нас 15 мільярдів в підземних сховищах. Газових сховищах газу, Нафтогаз він накопичив. Газ, от я для порівняння, дивіться, Нафтогаз – державна компанія, так?
і Центренерго. І давайте ми згадаємо, скільки скандалів було навколо Нафтогазу, коли там Кобальов, Вітренко керував. Да, от ми в ефірах тільки про це і говорили. Той сказав, от прийшов керівник, він за от рік там, чи за півроку, значить, ситуацію стабілізував. Уже ніяких дефолтів немає, Нафтогаз виплатили євробанди. Газ накопічений, ми ні скандалів, нічого не чуємо, 15 мільярдів. Оце приклад правильний, як можна навести лад в державній компанії. Чому в Центренерго ми цього зробити не можемо? Ну, не знаю, важко сказати. Тому це є проблема, але ця проблема буде вирішуватися таким вольовим рішенням. Нафтогаз буде давати газ на енергоблоки Центренерго, і вони будуть спалювати, платити за нього не будуть, борги будуть накопічуватися, ну і так далі. Ну, це ми вміємо так працювати. Так, ви здали про газ, так і про накопичення його у газосховищах. Чи вистачить нам в такій ситуації, навіть цим самим Центренерго, того газу, який накопичили? Тут накладається ще одна ситуація. Так, це війна на Близькому Сході і позиція певних країн, які займаються продажем газу. Наприклад, Катару, який вже погрожує, що він перестане продавати газ до Європи, якщо там будуть відбуватися речі більш жорсткішого характеру, до чого готується зараз Ізраїль. Чи повпливає оця ситуація і на нас у результаті? Так, якщо у Європи не буде вистачати газу, а або газ буде дорожчий, б. І чи потрібно нам буде його добирати? Чи вистачить нам того, що ми маємо? Ну, дивіться, і Нафтогаз в цьому році заявив, що ми повністю забезпеченим власним газом. І це дійсно так. Значить, збільшили обсяг видобутку і компанія Нафтогаз, і приватні компанії. І сьогодні накопічено біля 15 мільярдів кубів. Це нам цілком достатньо. Навіть при холодній зимі, якщо буде холодна зима, то, я думаю, споживання буде десь біля 13, ну максимум 13, там, з половиною, 14 мільярдів. І хоча з цих 15, 3 мільярди – це газ не Нафтогаза, а трейдерів, но там при угоді на зберігання цього газу в сховищах, там є пункт такий, що Нафтогаз якби в першу чергу може купити цей газ. Тому власного газу Нафтогаза повинно бути достатньо, а якщо буде потреба додаткового газу, то Нафтогаз купить той газ, той, що в сховищах. Ну і ми не забуваємо, що є поточний видобуток газу, який нам якби буде забезпечувати таке основне споживання. Тому що по газу у нас хвилювань не повинно бути. По вугіллю, да. От, ну, я думаю, що зараз вже ДТЕК заключив контракт, будемо завозити. А по газу я не бачу проблем. Пане Іване, ситуація на Близькому Сході, про яку ми згадали, впливає також і на паливний ринок. За останні декілька місяців в Україні ціни на пальне так стрімко зросли. Зараз бачимо певне таке стабілізування. А чого можемо чекати у найближчій перспективі? Ну, це було очікувано, ми знаємо, коли на там Ізраїль, Палестина і так далі, от з'являються такі ситуації, це впливає на ціни на нафтопродукти. Но я впевнений, що ситуація вже буде стабілізуватись. Ринок завжди він відчуває от такі катаклізми. Но ми розуміємо, що ринок після цього він і стабілізується. І от після війни в Україні ринок стабілізувався. Пам'ятаєте, були такі прогнози, казали, що от особливо Росія казала, що от Європа замерзне, що там соціальні бунти, не буде нафти. Ціна, ми пам'ятаємо, яка ціна була на газ. Пам'ятаєте, там до 3,5 тисячі, до 4 тисяч. А зараз ціна стабілізувалася, ціна на нафту стабілізувалася. Я думаю, що і ця ситуація буде
Ну, якби ми йдемо до більш-менш стабілізації цін на нафту. Таких різких скачків там чи підвищення я впевнений, що не буде. Пане Іване, дуже дякуємо вам, що доєдналися сьогодні ввечері до нашого ефіру. Так проговорили про складні теми того, як готується наша енергетика до зими. І дійсно розказали нам кілька речей, яких ми і не знали, про те, в чому проблеми такі є. І маємо надію, що до цього ефіру дослухаються. Ці проблеми будуть оперативно вирішені перед початком такого вже серйозного опалювального сезону. Дякуємо вам. А нашим глядачам хочу нагадати, що у цій частині головного за день говорили ми з Іваном Плачковим, міністром палива та енергетики України у 2005-2006 роках та кандидатом технічних наук.